Добрий вечір. В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Наталія Гузєєва. Сьогодні у випуску. Землі громадам. Сьогодні 1300 гектарів угідь передали у власність об'єднаним територіальним громадам. Автобус із дітьми потрапив у ДТП на в'їзді до Мукачева. На дорозі не розминулися пасажирський та вантажний мікроавтобуси. В Ужгороді вивчають можливість відкриття нових маршрутів для громадського транспорту. Ужгород квітневий. В обласному центрі відкрили виставку картин художників-аматорів. 416 земельних ділянок площею майже 1300 гектарів передали сьогодні у власність Іршавській, Полянській, Перечинській, Баранинській, Вільховецькій та Тячівській об'єднаним територіальним громадам. Підписання відповідних актів відбулося в Закарпатській облдержадміністрації. У документах міститься інформація про перелік земельних ділянок, їх кадастрові номери та площу. Роботи, проведена інвентаризація земель сільськогосподарського призначення державної власності, підписані в лютому місяці меморандуми щодо співпраці з об'єднаними територіальними громадами, підписані акти прийому передачі і головне управління Держгеокадастру буде передасть землі державної власності сільськогосподарського призначення у комунальну власність об'єднаним територіальним громадам, щоб вони могли самостійно, вільно розпоряджатися своїми активами. Баранинська об'єднана територіальна громада отримала майже 190 гектарів землі. З них 22 гектари – пасовища, якими раніше розпоряджалась районна рада. Перечинська ОТГ у комунальну власність отримала 400 гектарів земель сільськогосподарського призначення. Я рахую, що це такий історичний момент, який мав би відбутися вже досить давно. Я, наприклад, на сільській раді працюю з 2006 року, і ще відтоді все говорять, що потрібно передати землі, ті, що за межами сіл, в межі села. 12 років пройшло, нарешті нам передали землі сільськогосподарського призначення в межі села, якими вже сільська рада має розпоряджатися. Я рахую, це правильний хід, але чому лише об'єднаним територіальним громадам? В принципі, мали б і всім сільським радам так подати в межі села. Планів ще немає, якраз на найближчій сесії винесемо це питання, обговорити серед депутатського корпусу, бо ділянки дуже розкидані по всій ОТГ. Ми їх ще реально не бачимо на картах, картографічні матеріали я ще не бачив. Тому ми на сесію винесемо, обговоримо і будемо приймати рішення щодо їхнім розпорядження. В подальшому ці землі ми плануємо використовувати за цільовим призначенням для сільськогосподарського виробництва різних напрямків. Можливо, це буде більше садівництво, бо наші країни дуже придатні для вирощування овочів. Автобус із дітьми потрапив у ДТП на в'їзді до Мукачева. Сьогодні зранку поблизу місцевого ринку не розминулися два мікроавтобуси – пасажирський та вантажний. Правоохоронці з'ясували, що водій останнього не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автобусом, в якому їхали 23 дитини. Вони прямували до Мукачевського замку Паланок. Внаслідок цієї аварії на даний момент звернулася по допомогу одна дитина. У неї немає серйозних ушкоджень, це виключно забої, тобто синці. За даним фактом буде складено адмінпротокол за статтею 124 КУПАП. Це є порушення правил дорожнього руху. Тобто, якщо не виявиться, що хтось із дітей постраждав більше, ніж на даний момент заявлено. Тобто, на даний момент там ще працюють працівники поліції, встановлюють всі обставини цієї ДТП. Вантажівка злетіла в кювет біля Мукачева. За попередніми даними, водій рухався в сторону Берегова. Не впорався з керуванням і злетів на узбіччя. Поліція встановлює обставини ДТП. Травмованих немає. Близько 14-ї години патрульні отримали виклик про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці автомобілістів поблизу Мукачева. Поліцейські на місце події з'ясували, що водій автотранспортом «Вольво» не впорався з керуванням та здійснив з'їзд у кювет. В результаті ДТП транспортний засіб отримав механічні пошкодження. В Ужгороді почне працювати комунальний транспорт. До 31 серпня цього року в обласний центр надійдуть 10 нових автобусів. Їхня міськість – 104 пасажири. На які маршрути їх доцільніше поставити, визначають в міській раді. Деталі розкаже Марія Лукей. Які, на вашу думку, найзавантажені маршрути і на які би треба нові автобуси поставити? Ну,
то залежить часто від того, в який час, наприклад. Допустимо, є час пік, коли багато йде мало восьмерок чи чотирнадцяток, наприклад. Чотирнадцятий, бо це такий досить якийсь сполучення від одного району почти до Карятовича. Фактично, це теж такий, опять би хотілося б, щоб там було більше, щоб можна було більш вільно заходити. Ну, вокзал Курятовича, бо це зв'язок так. Надумаю цей маршрут. Наверное, із нового району. Я посмотрю, як вони там давляться. Це ужасно. Это 14-й, 22-й. Вот там они просто несчастные, будем так говорить. Нові автобуси поставлять на маршрути із найбільшим пасажиропотоком, каже Петро Бобик, начальник відділу транспорту Ужгородської міської ради. Це маршрути, котрі з'єднують новий район з центром міста та БАМом. Тому виникла така ідея, і вона буде реалізована, щоб зробити один маршрут, де б була можливість без пересадок та подвійної оплати здійснювати перевезення пасажирів з нового району, мікрорайону Боздуш, а саме початкова зупинка буде з епіцентру, який проляже через усе місто. Вулицями Боб'яка, Легоцького, Крушевського, Минайська, Швабська, поїде на Шандоро-Петефі, Мукачівська, Кудінова, Курятовича, Собранецька, Грибоєдова і на Ужну до міської лікарні, поліклініки та університету. 2-3 автобуси буде запущено на маршрут номер 20. Також в місті планують дооблаштувати дві зупинки на вулиці Швабській та біля парку Підзамковий. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, добре би було, якби тут поставили десь зупинку для маршруту? Дуже добре було би. А де тут найближча зупинка? Ну, найближче тут є на Вербовій вулиці, на Анкудінова. На Анкудінова, ну то далеко. І звідси далеко, і звідти далеко. Ніяк не добратися. Я сюди взагалі нічим не добратися, ні з Карятовича, ні, говорю, зі сторони вокзалу. Зі слів Петра Бобика, тарифи в комунальному транспорті будуть 5 гривень, тобто такими, як у приватних перевізників. Якщо буде краще обслуговування, то хай би я і дорожче заплачував, хай буде краще обслуговування. По відношенню до того, як люди заробляють в нашій місцевості, по відношенню до того, скільки вони сплачують, приблизно як в Києві, хоча там зарплата в 2 рази вища, то я думаю, що ціна є достатньо для того, для сплати, щоб користуватися цими маршрутами. Це потрібно кілометраж, зміряти суми, то це буде справедливо. Якщо ти їдеш одну остановку, ти заплатив 1 гривню, але не 5, і не буде проблем. Головне, щоб сервіс був краще, качество маршрутки. Дані одержувачів субсидій перевірятимуть на достовірність. Це допоможе чітко ідентифікувати, хто потребує державної допомоги, і виключить зловживання, сказав заступник міністра фінансів Сергій Марченко. За його словами, перевірки будуть проводити в кілька етапів. Спочатку в територіальних підрозділах Мінсоцполітики, потім на етапі верифікації через дані реєстрів Державної фіскальної та міграційної служб, Мін'юсту доведеться облік майна та в банках. Всю інформацію оброблятимуть у Міністерстві фінансів. Це дозволить автоматично виявляти субсидіантів, майновий стан яких є сумнівним і потребує додаткової перевірки. У Мукачеві горів супермаркет. Пожежа виникла на першотравневій набережній. Близько 7 ранку правоохоронці отримали виклик від працівниці магазину. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група, яка виявила пошкоджені жалюзі та двері магазину. Експерти вилучили з місця пригоди фрагменти обгорілого пластику. Надійшло повідомлення в Мукачівський відділ поліції від працівниці місцевого магазину, яка знаходиться на одній з набережних міста, про те, що вона прийшла на роботу і виявила пошкодження вхідних дверей. Проникнення не було, тобто двері цілі, просто на них є кіпоть і сліди горіння. Також заявниця повідомила, що в 3:30 в магазині спрацювала сигналізація, але тільки в 7 годині вони добралися до закладу і повідомили про це поліцію. Змінено порядок оформлення та видачі посвідки на тимчасове та постійне проживання для іноземців та осіб без громадянства. З 1 червня дані про особу вносять до єдиного державного демографічного реєстру. Нагадаємо, на обліку міграційної служби Закарпаття перебувають майже 2,5 тисячі іммігрантів і понад 2 тисячі іноземців та осіб без громадянства. Змінилися строки подачі документів для того, щоб міняти довідку, посвідку, продовжити термін її дії. Тобто зараз особа, яка документована посвідкою на тимчасове проживання, подає документи на обмін або продовження цієї посвідки не пізніше, ніж за 15 робочих днів. Раніше ці строки були не пізніше 10 календарних днів. Тобто збільшилися терміни, за які людина має звернутися до міграційної служби з проханням
оформити її посвідку на тимчасове проживання, обміняти її, тобто або продовжити. Так само, що стосується посвідки на постійне проживання, змінилися так само терміни подачі документів. Ми зараз маємо так само 15 робочих днів, раніше було не пізніше 7 календарних днів. Одне порушення зафіксували інструктори під час складання знос історії України в Ужгороді. Виконання роботи дочасно припинили. Загалом участь у тестуванні взяли 1186 осіб. За 150 хвилин вони мали виконати 60 завдань. Тести з 1 до 30 за вибором випускника можуть бути зараховані як державна підсумкова атестація. Максимальна кількість балів, яку може отримати учасник ЗНО – 94. Правильні відповіді будуть опубліковані 7 червня. Учасники тестування, які не змогли взяти участь у ЗНО через об'єктивні причини, можуть до 12 червня подати заяву до регіонального центру та скласти тестування 6 липня. Виставку «Ужгород квітневий» відкрили в обласному музеї архітектури та побуту. У ній представлені роботи художників-аматорів, які брали участь в одноіменному пленері. На виставці близько 40 картин, написаних у пастелі. Свої роботи надали понад 20 закарпатських художників, професіоналів та аматорів. Після довгої зими швидко прийшла весна, багато квітів, зразу все зацвіло. І ми дуже спішили, щоб встигнути це зафіксувати. І тут відчувається радість весни після довгої зими. Емма Левацька презентувала картину, яку назвала «Біля Бозовського парку». На полотні художниця намагалась передати саме весняний настрій. Колись ми ходили, там етюди робили, і то з етюди я вже постаралася нам домалювати, як тільки змогла. За словами організаторів, мета виставки – познайомити глядачів з творчістю художників-аматорів. Вона проводиться вже 8-й раз після пленеру, який передує їй. Просто, що настільки роботи чудові, весняні, такі дійсно щирі, як сказала Емма Романівна. І взагалі виставка дуже така повітряна, якась така легка. Ну, може, десь трошки видно, що аматорство, може, але це в хорошому, як кажуть, сенсі слова. Під час пленеру, який відбувся у квітні, художники писали картини в різних куточках міста, потім доопрацьовували їх для того, щоб на початку червня показати на виставці. Дуже роботи гарні, такі ясні, світлі, видно, що душевні, є на що подивитись, тому що люди мають що показати, мають свою душу відкрити. Виставка «Ужгород квітневий» триватиме до кінця місяця. На сьогодні у нас все. Слідкуйте за новинами разом з нами. На все добре.